за вагомий внесок у розвиток адвокатури Закарпаття та України загалом, за представлення інтересів держави на міжнародній арені, а також високі професійні досягнення у галузі юриспруденції. Голову Ради адвокатів Закарпаття Олексію Фазикошу вручили Всесвітній орден культурної дипломатії. За дорученням громадської організації грандів, рейтингів, номінацій, Комітету з громадських нагород України, благодійної організації «Культурний дипломат», нагороджуємо достойну людину, яка праця замічена у наших партнерів, многих, міжнародних партнерів. І сьогодні ми завітали до вас, щоб наградити вас 16-променевою зіркою орденом культурної дипломатії в номінації «Юридична дипломатія». Це вже не перша нагорода у колекції Олексія Андрійовича, проте перша такого масштабу. Приємно, що є люди, які підтримують інтелектуальний рівень спілкування в дипломатичному ракурсі, в юриспруденції, в адвокатурі. Мені приємно приймати цю нагороду, і я скажу, що ми постараємося такі нагороди, щоб отримали і активні мукачівці, і активні закарпатці, тому що багато людей, які дійсно заслуговують відзначення їх волонтерської діяльності, їх інтелектуального внеску в розвиток українського державотворення. Ну, а адвокатура, як завжди, особливо закарпатська, форватері всіх процесів. У юриспруденції Олексій Фазикош працює вже понад 20 років. За час своєї професійної кар'єри захищав інтереси понад сотні громадян у суді. Активно розвивав адвокатуру області та країни. Брався за резонансні справи. По своїм якостям він неординарна людина, тому що, дивіться, є справи, за які просто самі юристи бояться братися, хоча, якби, адвокат, він може захищати закон, він має захищати закон, він захищає не суб'єкти, як людини, як адвоката, як юриста. Це, ну, буде справа, яка буде вписана в золоті анали юриспруденції української. Разом з Радою адвокатів Закарпаття міжнародні організації співпрацюють вже значний період часу. І як результат – вдалі судові процеси та реалізація спільних проєктів на міжнародному рівні. Ми працюємо не перший рік і будемо співпрацювати і в міжнародних проєктах. Нам такі куратори потрібні. Ось у нас проєкт «Культурний дипломат». Я думаю, що Рада і корпорації, Всесвітня корпорація культурної дипломатії – вже в суботу адвокатів та активних громадських діячів, які зробили свій вагомий внесок у розвиток адвокатури Закарпаття та мають сталу громадську позицію, нагородять почесними відзнаками.